Людо, стійте. Усе може бути не так, як вам здається. Але ж я згадала, я бачила його обличчя. Я ж вам пояснюю, це може бути фальшивий спогад. Це можна перевірити. Головне знайти ДНК Грищ. Щось же мало залишитися. Може, грибінець, я не знаю, або щипчики для нігтів. Де може бути його кров? Кров. Точно. Як же я одразу не подумала. Гриша якось заїжджав до мене на роботу. Я тоді розвізку робила. Він допомагав мені мою картину у раму вставити. І порізався об цвях на підрамнику. Кров капнула на полотно. Де ця картина? У школі мистецтв. Мені терміново треба туди. Я за ключами від машини. Володю, не треба, я сама. Дякую за все. З різними зразками доводилося працювати, але картин нам ще ніхто не приносив. Ось бачите, тут під рамою збереглася кров можливого батька дитини. Угу. Бачите? Так, потримайте, будь ласка. Мені здається, для дослідження не вистачить біологічного матеріалу. Що ж робити? Ви знаєте, для мене це життєво важливо. Може, все ж таки вийде? Навіть не знаю. Я готова заплатити. А у цього не треба, будь ласка, у нас із цим суворо. Вибачте. Оплатіть в касу за прейскурантом. Так, звичайно. Угу. А, отже, ви беретеся? Ой. Спробуємо. Ви другий зразок принесли? Так, вам мають його доставити з клініки. Я там недавно робила біопсію ворсин хоріона плода. Угу. Це дуже хороша новина. БВХ при дослідженні дає дуже точний результат. Так. Сподіваюся, що все вийде. Угу. О, привіт. Привіт. А я тобі капучино замовила. Сподіваюся, не охолов. Дякую. Ну, розповідай, що сталося. Світиться все. Я згадала. Уявляєш? Що ти згадала? Я бачила його того вечора у озера. Він вийшов до мене, а я до нього побігла. Кого ти бачила? Гришу. Людо. Я тобі серйозно кажу, він живий. Мене ніхто не гвалтував, Гриша, батько моєї дитини, Том. Ну, ти ж розумієш, що це все якось... Можеш мені не вірити. Скоро все з'ясується. Так? Добрий день, Людмила Сергіївна. Це лабораторія з приводу вашого дослідження. Можете приїжджати за результатом, все готово. Добре, дякую. Так, так. Вітаю, Людмила Крилова. Сказали, що мої результати готові. Так, так, хвилиночку. Угу. Так. Ось, будь ласка. Ви знаєте, я так хвилююся, я нічого не розумію. Ну що ж там незрозумілого? Тест на батьківство дав позитивний результат з ймовірністю 99,9%. А чому 99?
Ну так прийнято. 100 ніхто ніколи не пише. Ви можете не сумніватися, на картині, яку ви нам принесли, кров батька вашої дитини. Отже, він живий. Щиро вам дякую. Пробачте. Вибачте, будь ласка, пробачте. Картину не забудьте. Так. І ще раз вам дуже дякую. Неймовірно. Просто фантастика якась. Ну ось, а ви мені не вірили. Треба йти в поліцію. Ні. Якщо Гриша так вчинив, отже сталося щось серйозне. Так я й кажу. Треба звернутися в поліцію. Я маю сама зрозуміти, чому він так вчинив. Що у нього сталося. Я розумію, це небезпечно, і ви не зобов'язані мені допомагати. Я допомагатиму вам. Ця справа починає бути занадто серйозною. Дякую, Володю. З чого почнемо? Навіть не знаю. Треба зрозуміти, до кого він міг звернутися у такій ситуації, на кого покластися. Може, до цього помічника? Пам'ятаєте, ви розповідали, як його? Павло? Ні? Так, я говорила із ним. Він був розгублений. Гроші свої хотів забрати. Не думаю, що він щось знає. Тоді, можливо, хтось із друзів дитинства? От подумайте, куди ми їдемо, коли у нас проблеми? До рідного міста? Точно. Звідки він родом? З Сосновського. Так. Тоді треба їхати у дитячий будинок. Можливо, там вдасться когось знайти. Ну, то поїдемо. Щось сталося? Схоже, за нами хвіст. Синя машина? Так. Може, це кредитори Гриші? Або ж люди, від яких він ховається. Що ж робити? Спробуємо відірватися. Тримайтесь. Добрий день. Ви до кого? Добрий день. Ми б хотіли з кимось поговорити про одного вихованця. Давно випустився? 17 років тому. Давно. У нас тут всі співробітники за цей час змінилися. Вам треба до Ганни Степанівни. Тільки вона з того часу тут працює. Доброго дня. Добрий день. Добрий день. Що вас цікавить? Ми б хотіли поговорити про вашого вихованця, Григорія Крилова. Проходьте. Розумієте, Гриша зник, і ми його розшукуємо. Ви можете розповісти про нього? З ким він спілкувався, чим захоплювався? Зараз будь-яка для мене інформація дуже важлива. Може, чайку? Ні, дякую. Можна. Гриша, Гриша. Дуже хороший був хлопчик. Любив з тваринами возитися. Притягне було якесь цуценя, спала мене лапкою, щоб його виходити. А, які у нас тут цуценята. Нам за санітарними нормами заборонено. Дивно.
Коли я хотіла завести собаку, Гриша мені відмовив. Ну, що я вам можу ще сказати? Дуже слабохарактерний був. Піддавався дуже поганому впливу. У нас багато неблагополучних дітей. І хулігани з'являються, буває. І ось вони Гришу тягли за собою. А у нього не було сміливості заперечити їм. Бо я скуватий. Ну, мабуть, люди змінюються. Гриша точно не боягузливий і не безхарактерний. І я дуже рада, що він змінився у кращий бік. А тепер Гриша чим займається? Він бізнесмен. У нього невелика фірма, займається елітними ремонтами. Точніше, займався, поки не зник. На жаль, нічим не можу вам допомогти. Я ж його бачила в останній раз на випускному. Сергій! Сергій зі Світою вам допоможуть. Це його однолітки. Вони підтримують дуже тісні стосунки зі своїми. Хвилинку. А, ось, знайшла телефон Сергія. Запиши. До речі, печиво просто чудове. Самі пекли? Ну, звичайно. Браво. А хочете, я вам покажу дитячий альбом Гриші? Дуже хочу. Так. Так. Так, а ось він. Ось. Так. О. Ось. Гриша. Щось я його не впізнаю тут. Ну, ось же. Ось же він. Я ніколи не бачила Гришиних дитячих фотографій. Тут він на себе не схожий. Так, правда, я його дружина. Скажіть, ми могли б сьогодні зустрітися? Ми зараз у дитячому будинку. Так, чудово. Тоді до зустрічі. Ну що? Зараз вони під'їдуть сюди. Це ж добре. Мені здається, це Сергій щось знає. Коли ми з тобою останній раз Гришу бачили? Років 7 тому? Ну, це якраз Танька народила Кольку. Так, 7 років тому. Років. Він тоді пив. Дуже сильно пив. А що у нього трапилось? Та життя у нього трапилося. Гриша взагалі любив за комір закладати. Я йому говорив, треба лікуватися від алкоголізму. Але він хіба послухає? Алкоголізм? Не може бути. Ще як може. Він коли зник, ми вирішили все скопитися через горілку. А він до столиці поїхав. Та ще й з красунею одружився. Ну, чого тільки в житті не буває. А він що, при вас взагалі не пив? Ну, на свята і то небагато. Отже, за здоров'я взявся. Це добре. А то з його зайвою вагою пити, це ж таке навантаження на серце. Чекайте, з якою зайвою вагою? Ой, ну, скільки він важив? Ну, вдвічі товше, ніж ти. Десь 150. Ну, так. Ось такий ось. Це він? Та це не Крило. Ні, це не він. Це якийсь страшний сон. Одного дня я прокинуся, і все буде як раніше. Не хочу тебе засмучувати, але це не сон. З ким я взагалі жила всі ці роки? Як його звуть? Схоже, проблеми твого чоловіка почалися задовго до вашого знайомства. Схоже на те. Ти тільки не ображайся, гаразд? Він може виявитись ким завгодно.
Цілком ймовірно, що він бандит. Можливо, навіть убивця. Ні, Гриша не вбивця. Я гадаю, його переслідували, і він вирішив зникнути. Поміняв прізвище, став Криловим. Зустрів мене. А потім його знову знайшли. Ну, може і так. В будь-якому випадку треба йти в поліцію, вони розберуться. Не забувай, я ношу його дитину. Ну і що? А те, що я сама хочу зрозуміти, що до чого. Хочу знайти докази його провини або невинності до того моменту, як це дізнається поліція. Я сама хочу вирішити, звинувачувати мені його або захищати. Але ж це нерозумно. А крім того, що це нерозумно, це ще й дуже небезпечно, Людо. Він тебе підставив, обдурив, він тобою скористався. Не треба так. Він мій чоловік. І де зараз твій чоловік? Чому я тебе везу, а не він? Чому він нічого не пояснив, не підготував тебе, просто зник? Інсценував свою смерть і повісив всі свої борги. Зупини машину. Я з тобою нікуди не поїду. Ще чого? Я тебе одну нікуди не відпущу. Ти не маєш права. Зупини машину. Я сказав... Чорт. Все, приїхали. Ай, що б йому? Володю, ти вибач, я перегнула. Зрештою, ти не зобов'язаний мені допомагати. Та при чому тут зобов'язаний чи ні? Я ж не про це. Ну що, можу до спеціальної служби зателефонувати? Так. Алло. Доброго вечора. Евакуатор потрібен. Та чи то масляний фільтр, чи гальмівна, не розумію, що тече. На Корч наїхали, так. У лісі стоїмо, в Сосновському. До траси 30-35 кілометрів. Тобто як зранку? Дівчино, ви розумієте, що ми в лісі стоїмо? Ні, ви не розумієте. Вам нагадати, що ви зобов'язані? Алло. Зв'язок перервався. Сказали, завтра приїдуть. І що ж робити? До Сосновського пішки ми тільки до ранку прийдемо. Доведеться ночувати тут. Знаєш, мені завжди було страшенно цікаво. Чому люди вчителями стають? У тебе як вийшло? Це ціла історія. Ну, розкажи. У мене є сестра, молодша. 5 років різниці. Коли в школі вчилися, у неї оцінки не дуже були. І батьки весь час мені говорили: «Вова, тобі не соромно, ти у відмінника ходиш, а Ірку того й гляди на другий рік залишить». І ти вирішив її підтягнути? Загалом так. Почав займатися, і успішність дійсно зросла. А далі дивна штука. Я позаймаюся, у неї 5. Перестаю займатися, знову у 3 сповзає. Ну, зрозуміло, їй просто було нудно самій займатися. Швидше за все. Тут вона цю фішку просікла і почала додому однокласників водити цілими зграйками. До мене на заняття. Діти задоволені, вчителі щасливі. І я, напевно, вперше в житті зрозумів, що мені подобається займатися з дітьми. Так. Можливо. Так ти зрозумів, що це твоє покликання. Саме так. А де зараз твоя сестра? Спілкуєтесь? Та як спілкуємось? Телефонуємо. Вона за кордон поїхала, заміж вийшла. Ой, Володя, ти знаєш, я тебе чудово розумію. Мені теж дуже подобається моя робота. Бачите, як діти слухають, стараються. А знаєш, який найбільший кайф? Який? Коли виходить. Так. Я коли вчителем влаштовувалася у школу мистецтв, то мої знайомі дивувалися, навіщо мені це треба. А мені подобається. Дуже подобається. Діти – це щастя.
як це сталося? Що? Ну, ось це все. Ти заснула біля багаття, я тебе переніс. А чому ти... Ну, я ж теж маю спати. От я і ліг. Звичайно. Машина. Гей! Гей! Командире! Доброго ранку! До сервісу не підкинете? Підкину. Трос є? Знайдемо. Так, ви там тоді зачепіть, а я зараз тут. Може, передумаєш? Залишися у мене, поки все не вляжеться. Дякую, Володю. Не потрібно. Людо, ти... Ти там це, бережи себе, гаразд? Обережно. Іди себе. Дякую тобі. Бувай. Бувай. Алло? Привіт, це я. Привіт, Тамара. Ти повернулась? Так, повернулася. Ну, чудово. Заїду до тебе на каву, можна? Звичайно, заїжджай, як буде час. Що це? Я хочу, щоб ти знала. Я люблю тебе і цілком тобі довіряю. Від чого це ключ? Від складбоксу, де зберігаються всі мої... Точніше, наші з тобою гроші. Гришо, куди ти вляпався? Забудь, я не хочу тебе в це втягувати справді. А ти знаєш, що це дуже жорстоко? Ти знаєш, що я мало не померла, коли дізналася, що ти загинув? Знаєш про це? Тихо, тихо. Ну, гаразд. Добре, я все тобі розповім. Що сталося? Мене підставили. Хто? Це вже не має ніякого значення. Вони полювали на мене, тому мені довелося інсценувати свою смерть. Чому ти мені не сказав? Тому що я не міг. Вони за тобою стежили теж. Ти могла себе випадково видати, і мені треба було, щоб вони бачили, що ти по-справжньому переживаєш. Ну, вибач, але у мене не було іншого виходу. Ну, вибач. Я оселився тут, де мене ніхто не знайде. Щоб все вляглося. Щоб знову повернутися до тебе.
Отже, все вляглося? Не зовсім. Я просто не зміг встояти. Поїхав на власний похорон. Побачив, як ти страждаєш. Потім пішов за тобою на озеро. Ти була така засмучена, така спустошена. Я не зміг тебе не покликати. Мені дуже захотілося до тебе доторкнутися. Мені дуже захотілося тебе обійняти. Ти не можеш тут ховатися вічно. Отже, ти хотів втекти. Я хотів разом з тобою. Я тобі не вірю. Дурепо, ти маєш мені вірити. Цей складбокс оформлений на твоє ім'я теж. Що ти збираєшся робити? Зараз я поки нічого не можу. Всі вважають, що я мертвий. Там повно відеокамер і охорона. Ти хочеш, щоб я туди поїхала? Так. Візьми всі наші гроші і привези сюди. І ми поїдемо з тобою далеко-далеко. Де будемо тільки ти і я. Добрий день. Добрий день, я вас слухаю. Я з приводу боксів для зберігання. Назвіть, будь ласка, ім'я та прізвище. Крилова Людмила Сергіївна. Хвилинку, зараз перевірю. На ваше ім'я бокс не оформлений. Привіт. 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 А ми з татом йдемо на колесо огляду. Прикольно. Клас. Алло. Алло. Привіт. У мене сьогодні батьківський день, от із сином у парк збираємось. Немає бажання приєднатись? Ти знаєш, мені зараз зовсім незручно. Я згадала, що це ключ від боксу. Уявляєш, зараз в інтернеті шукаю склади і, можливо, знайду потрібну адресу. Адже дзвонити можна звідки завгодно, з дому, з парку. А якщо ти будеш поруч, мені буде набагато спокійніше. Ну, гаразд. Чудово. Тоді чекаємо на тебе біля колеса огляду. І відмовки не приймаються. Дімко, гайда. Бувайте. Бувай. Бувай. Склад бокс на ім'я Людмила Крилова. Так. Не значиться. Пробачте. Ну, привіт, пропажа. Фух, ледве дісталася до тебе. Жахливо хочу капучино. Привіт. Привіт. Ну, розповідай, де ти пропадала весь цей час? Навіть заняття в групі пропустила. Слухай, вибач, будь ласка, так незручно виходить. Я пообіцяла зустрітися із другом і його сином у парку. Зараз? Ну так. Така... Якщо ти не заперечуєш, давай побачимося. Іншим разом розповім тобі з усіма подробицями. Ну, ходімо, погуляємо разом. Чи незручно? Я заважатиму? Тамаро, що сталося? Настрій просто такий сьогодні. Спогади накотили. Думала, ми трохи поговоримо з тобою. Просто ходжу весь час сама по цій старій пристані, сама з собою розмовляю. Забий. Слухай, звичайно. Про що мова? Поїхали. Подивимось, що нам тут мама поклала. Угу, ясно. О! Привіт! Всім привіт! Дімко, це моя знайома Людмила. Привіт, Дімо. Привіт. Це Тамара. Привіт, дуже приємно. Тамаро, це Володимир. Дуже приємно. Тобі розповідала. Я зрозуміла так. Доброго дня, Дмитре. Ви не проти, якщо я з вами трохи погуляю? Ні. Дімка насправді дуже товариський. Чим більше людей, тим для нього краще. Руку?
Ходімо. А давайте пограємо в слова. Слова – це якого міста? Ну, коли попереднє слово закінчується на букву, з якої починається наступне. Так, тільки слова потрібні як найскладніші. Ага. Ну, давайте. Чур, я перший. Атрибут. Атрибут. Ух ти. На те. Терраріум. У, вау. Тепер я, так? М. Ментол. Ментол. Мені на Л. Любов. Тату, але любов – це не дуже складне слово. Згоден, синку. Але вимовити його часом дуже непросто. Так, отже, мені на В. Вата, ти ж купиш її, правда? Давай. Нам одну вату, будь ласка. Так. Так, щось сталося? Дякую. Так, так, звичайно. Щиро дякую. До побачення. Єс! Ви як там? Прекрасно. Все, здається, приїхали. Приїхали, так. Так, чудово. Голова закрутилася просто. Ой, вона крутить. Давайте допоможу. Ага, обережно, дякую. Прошу вас, будь ласка. Дякую. Дімо, дарую. Як кращому наїзнику. Дякую. Все гаразд. Сину, сподобалось кататися? Мені більше печери жахів сподобалось. Любиш жахіття? Обожнюю лякатися. Стійте, а давайте я вас сфотографую зараз, а? Давайте. Чудово. Ай, у мене телефон розрядився. Візьміть мій. Ваш, так. Там треба... Так. Та-та-та-та, ось. Це ви... Я так, вимкну, камеру так. Ви налаштували, так? Так, круто. Добре, чудово. Так. Так, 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 так. Так, стоїмо ближче. Ось. Просто сімейне фото. Так, здорово. Зараз є просто екран дуже темний. Налаштування. Так, зайдіть в налаштування. Тамара, у нас вже щоки втомилися посміхатися. Зараз, почекай. Зараз. Так. Є? Зараз. Діма, очі закрив. Очі закрив. Давайте по команді. Ось так, зараз. Давайте. Дивись ось. Туди. Один, два, три. О, шикарне є? Фото. Шикарне фото. Вставайте з нами. Mm-hmm. Давайте усі разом. Ні, та давайте. Не фотогенічна. Тамаро, я не все, фотографуємось. Я не хочу. Бувай. Бувай, тато. До зустрічі. Бувай, тітко Людо. Щасливо. Була рада знайомству. Так, подивіться, будь ласка, склад офісне ім'я Людмила Крилова. Скільки контор обдзвонила? Що? Ще раз повторіть. Зареєстрований? Чудово. Адреса. А ви могли б вислати смс-кою адресу? Щиро дякую і всього найкращого. Здається, знайшла. Це десь за містом. Угу. Може, завтра вранці разом поїдемо? Давай сьогодні. Якщо вірити навігатору, їхати ще півгодини. Не близько твій Григорій заховав. Не знаю, що він там заховав, але явно не хотів, щоб це знайшли. Я ж розповідала, що згадала. Він сховав туди усі гроші. Ти то згадала, але якщо чоловік приховав своє минуле, цілком може бути, що він брехав усе життя. Володя, ти знов? Вибач. За нами знову гості. Можеш від нього відірватися?
Спробую. О! Поїдемо ми іншою дорогою. Порушуєте? Командире, так ми до вас і їхали. Як це до мене? Склад оформлений на іншого користувача, але вам також надано доступ до боксу. Ходімо. Третій бокс. Дякую. Так і знала. Ключ не підходить. Дай-но. Люда, ну навіщо так хвилюватися? Усе підходить. Заходь. Нічого не розумію. Може, в коробці? Зараз глянемо. Що це? Щось є. Повірити не можу. Ми їх знайшли. Немислимо. Скільки їх тут? Дуже багато. Треба повідомити в поліцію. Почекай. Ну що чекати, Людо? Ну чого чекати, а? Це гроші твого чоловіка. І треба сподіватися, що їх вистачить, щоб покрити його борги. Володю. Що, Володю? Ти розумієш, за такі гроші можуть і вбити. Я розумію. А я маю з'ясувати, де зараз Гриша, що з ним сталося, хто його переслідує. Поки я цього не зроблю, я не хочу нікому нічого казати. Я зрозумів. Я все зроблю сам. Не зробиш. Люду, я хвилююсь за тебе. Я боюся за твоє життя і за життя твоєї дитини. Ти куди? В поліцію. Ти не маєш права, це не твоя таємниця. Та яка різниця, чия це таємниця? Я роблю так, як вважаю за потрібне. Ти розумієш, що тебе це не стосується? Залиш у спокої мене і мого чоловіка. Гаразд, залишайся зі своїм чоловіком, зі своїми грошима, як тобі заманеться. Я не те хотіла сказати, чуєш? Володь! Це я. Я їх опустив. Не кричи на мене, сам знаю. Будуть вертатися, я їх засічу. На в'їзді в місто. Тому, привіт. Привіт. Ти де вдома? Ще ні, але вже збираюся. Ти можеш до мене приїхати за годинку? Звичайно, можу. У тебе щось сталося? Я тобі потім поясню. Гаразд. До зустрічі. Бувай. До зустрічі. Заходь. Привіт. Щось сталося? Сталося. Я посварилася із Володимиром, і цього разу, здається, назавжди. Чого це раптом? Я образила його. Це що? Ти що, згадала? Що згадала? Це місце. Ти знаєш, де це місце? Ну, звичайно, це колишній піонерський табір. Я думала, що це плід моєї уяви. Ну, який плід? Це реальне місце. І ти знаєш, де воно знаходиться? Ну, звичайно. Мене батьки туди щороку відправляли. Слухай, якщо це не моя фантазія,
Це місце втраченого дня, і моя підсвідомість хоче сказати мені про це. Цілком може бути. Тамара, мені треба негайно туди. Ти можеш показати мені дорогу? Зараз, посеред ночі? Ти з глузду з'їхала? Том... Послухай, я тобі обіцяю, я завтра тебе туди відведу. А он корпус 6-го загону. Я там 3 зміни провела. Мало не отетеріла, пам'ятаю. Писала мамі стрьомні листи. Мамо, забери мене звідси, тут так сумно. Тут моторошно. Еж. Раніше якось симпатичніше було. А, до речі, це танцмайданчик. Пацани перед нами випендрювалися, знаєш, змагалися, біля кого дівок більше збереться. Ось воно. Я не пам'ятаю, що тут було раніше. Якийсь гурток, начебто. Чим тут так жахливо? Поліція! Поліція, ви мене чуєте? Ми знайшли труп. Людмила Сергіївна, скажіть, ви знали вбитого? Так, це мій чоловік. Наскільки мені відомо, ваш чоловік загинув на озері в результаті нещасного випадку. Так, це правда. Тобто, ні. Я думала, що Гриша загинув. Але він інсценував свою смерть. А вбили його пізніше. Що ви на мене так дивитеся? Ви мені не вірите? Ну, чому ж? Є у нас якраз зараз в розробці одне угрупування. Вони якраз спеціалізуються на торгівлі особистостями. Вбивають якогось бомжа. Спотворюють тіло до невпізнання. Потім в квартиру клієнта підкидають якісь його речі з частинами ДНК. А клієнтові віддають документи вбитого. То навіщо ваш чоловік інсценував свою смерть? Його хтось переслідував. Хто? Я не знаю. Можливо, хтось з минулого. Гріша вже міняв особистість. Я зовсім недавно дізналася, що насправді він не Григорій Крилов. Отже, ви дізналися, що ваш чоловік всі ці роки обманював вас, розлютилися і вбили його. Що ви таке кажете? Я любила його. То чому ви його вбили? Я не вбивала його. Я не пам'ятаю, що сталося. Якби я була вбивцею, хіба б я стала викликати поліцію і розповідати вам все? Ну, по-перше, поліцію викликали не ви, а ваша подруга. По-друге, якщо ви не винні, чого тоді чекали? Чому не викликали поліцію відразу, 2 місяці тому? Тому що я втратила пам'ять. Я зовсім недавно почала згадувати цей день. І то частково. Так, це дуже зручно. Я зверталася навіть до гіпнотерапевта за допомогою. Ви можете це перевірити? Перевіримо. Обов'язково перевіримо. І вашу втрату пам'яті, і осудність, і особистість вашого чоловіка. Тільки дайте мені відповідь на одне питання. Якщо ви стверджуєте, ви не все пам'ятаєте, що було в той день, як ви можете бути впевнені, що це не ви вбили вашого чоловіка?